Всім привіт! Розглянемо сьогодні вітол. Перед тим, як його робити, майструвати, розглянемо види вітол, які є плюси, мінуси. Що ж таке вітол? Вітол – це безпілотний літальний апарат, який може злітати, зависати та приземлятися вертикально. На відміну від звичайних літаків, які потрібна злітко-посадкова смуга для зльоту та приземлення. Вітол-системи часто використовують для завдань, де важливі маневреність, можливість працювати у складних умовах, таких як рятувальні місії, військові операції та доставка вантажів. Що ж, які ж переваги вітол перед мультикоптерами, дронами? Перше – це дальність польоту та ефективність. Вітол з фіксованими крилами під час горизонтального польоту використовують аеродинамічну підйомну силу від крил, що знижує витрати енергії. Це дає значно більший радіус дії та тривалість польоту порівняно з мультикоптерами, які завжди спираються на потужність двигунів для підтримки в повітрі. Потім швидкість польоту. Вітол можуть літати набагато швидше в горизонтальному польоті завдяки аеродинаміці фіксованих крил. Гучність виконання місій. Вітол поєднують у собі переваги мультикоптерів та літаків, що робить їх більш універсальними для різних місій, таких як спостереження, доставка або військові операції. Вітол здатні довше залишатись у повітрі на одному заряді батареї чи паливного резервуара через свою ефективність у горизонтальному польоті. Надійність у складних умовах. У ситуаціях, де важливо зависання на місці для спостереження або доставки, вітол можуть виконувати ці завдання, як і мультикоптери, але з можливістю швидкого переходу до ефективного горизонтального режиму для повернення чи зміни позиції. Які ж недоліки? Перший недолік – це складність конструкції, тому що вітол мають більш їм потрібно поєднувати два режими польоту – вертикальний та горизонтальний, і це ускладнює дизайн апарата, додає ваги через необхідність додаткових елементів, що призводить до подорожчання їх у виробництві. Складність експлуатації, тому що оператори повинні знати, як керувати в вертикальному, горизонтальному та переходи між цими режимами. Витрати на енергію при взльоті і посадці. Перехід між режимами польоту є складним процесом, який потребує додаткового налаштування та підтримки програмного забезпечення. Розглянемо типи вітол. Перший – це змішані вітол. Цей тип поєднує в собі риси як фіксованих крил, так і мультикоптерів. Зліт та посадка робиться за допомогою кількох роторів і горизонтальний політ за допомогою крил та традиційного авіаційного гвинта для ефективного пересування. Ці апарати є одними з найпопулярніших у цивільному секторі завдяки своїй універсальності та простоті переходу між вертикальним та горизонтальними польотами. З їх недоліків – це висока вартість, гірша аеродинаміка в горизонтальному режимі, вертикальні двигуни та контролери двигунів використовуються до 10-20% часу польоту, так як додаткова незадіяна вага в подальший час – це баласт. Має як мінімум 6 точок відмови – це 4 мотори та 2 серво для керування, що на практиці призводить до обмеженого їх застосування. Можемо подивитись приклад використання вітол цього типу. За допомогою 4 моторів, набирання висоти вертикально, та при наборі висоти включається мотор горизонтальний, а вертикальні мотори відмикаються.
наступний летить. Потім в кінці все навпаки відбувається. Включаються мотори. І мотор основний замикається. І він сідає. Але тут, як я зазначив, недолік, що ці чотири мотори для підйому і посадки тільки, і якщо зазвичай вага велика, вони доволі потужні контролери моторів, і вони мають свою вагу, що надає ще більше ваги і складності. Наступний вид – це конвертоплан або тілт-ротор. Вони оснащені поворотними роторами, які змінюють своє положення під час польоту. Зліт та посадка здійснюються за допомогою вертикально спрямованих роторів. Горизонтальний політ досягається шляхом зміни кута цих роторів, які переміщуються вперед, як у традиційного літака. Вища вартість, технічні складності та чутливість до погодних умов роблять їх менш універсальними порівняно з іншими типами VTOL або дронів. Наступний вид – це Tailseater. Це особливий тип, який має унікальний підхід до вертикального зльоту та посадки. Tailseater злітає та приземляється у вертикальному положенні, сидячи на своєму хвості, а під час польоту переходить у горизонтальне положення, як традиційний літак. Tailseater – це одна з найпростіших конструкцій VTOL з точки зору механіки, але з великою складністю в управлінні. Розглянемо більш детально Tailseater-и. Є дві групи Tailseater-ів – векторні та невекторні. У свою чергу невекторні поділяються на одно-двомоторні та мультимоторні 3-4 чи більше. Розглянемо векторні Tailseater-и. Переваги їх – покращена маневреність, плавний перехід між вертикальним та горизонтальним польотом, більша стійкість до вітрових умов, тобто погодних умов, так, більша ефективність під час зависання. З недоліків – це складність конструкції, вища вартість, збільшення ваги, ускладнення управління та більше точок відмови. Невекторні двомоторні. З плюсів – простота конструкції та надійність, тому що менше рухомих частин. Енергоефективність, тому що два мотори. Легше керування, в тому числі. З мінусів – менша маневреність, складніший перехід між режимами і обмежене зависання. З прикладів – дослідницький проєкт Сіднейського університету 2002-2006 років. Наступний приклад – це AX-1, китайська військова платформа для рою. Так, ось вона має вантажівку з багатьма бортами. І ось як він працює. Тобто піднімається вертикально. З мінусів їх, що треба дуже швидко піднятись, тому що є обмежене керування. Особливо по одній площині. Але коли він перейшов в літаковий режим, він більш ефективний, тому що стандартні два літакових мотори. По суті. І переходить в посадковий режим.
Ось так, як він літав, місія. Та його параметр. Далі перейдемо до невекторних мультимоторних телситерів або мультироторних телситерів. Це приклад, мій приклад реалізації. Ви бачите, це крило з чотирма моторами. Це один з видів телситер, яких використовується тричі більше нерухомо закріплені мотори. Зазвичай електричні для вертикального і горизонтального польоту, без використання векторизації тяги. Ці БПЛА літають вертикально при зльоті та посадці, а під час польоту нахиляються вперед для горизонтального пересування, так само як літаки з фіксованими крилами. Ось приклад застосування. З перевагів простота конструкції, легка система керування двигунами, симетрична аеродинаміка, 4 мотори, ефективність нижча, але все одно ефективна в горизонтальному польоті. Відсутність складних рухомих частин, з недоліків, складність переходу між режимами, низька ефективність у зависанні, краще, ніж у двомоторних, але менше, ніж у векторних тяги. І складність керування при асиметричній тязі, коли один з моторів виходить з ладу. Висновки. Ми розглянули найпоширеніші різновиди VTOL, особливо детально тейлситери, які, на мою думку, доволі перспективний напрямок, тому що існує програмна підтримка VAR2Pilot, PX4, що створює умови для подолання найбільшого їх недоліку, складності керування та переходу з вертикального в горизонтальний режим. Звісно, різні види – векторні, невекторні, двомоторні, чотиримоторні чи більше – мають свої плюси та мінуси і підходять до конкретних задач. Що ж, дякую за увагу.